Шановні громадяни України, я мушу констатувати, що ситуація зараз в країні склалась дуже і дуже критична. Члени нашої фракції весь минулий тиждень були у регіонів, я особисто повернулася з Донецької та Луганської областей, і ми бачимо три повномасштабні кризи. Це коронавірус, це енергетична криза і це загострення на Сході. І ми з вами розуміємо, що сьогодні, на жаль, у владі немає антикризового плану, де і взагалі немає розуміння масштабу проблем та що діяти і що робити в цієї ситуації. А як же я вчора зазначила з трибуни парламенту, час, коли треба було діяти, вони витратили на політичне переслідування та репресії, а саме щодо Віктора Медведчука. Не може політична боротьба в країні бути важливішою, ніж захист сьогодні людей від коронавіруса, від платіжок космічних, від бойових дій. А політика слуг народу, і зараз ми це бачили і тут, в залі парламенту, вона штовхає людей на соціальні протести. І це приклади ми бачимо на Закарпатті, на Житомирщині та в багатьох інших регіонах України. Коли люди не бачать вже можливості вижити, вони вимушені виходити на вулицю та діяти в конституційних рамках. Через ціни на газ збитковими в нашій країні можуть стати понад 90% промислових підприємств. А все тому, що влада вирішила, що підприємства за ці космічні тарифи повинні сплатити зі своїх кишені. І сьогодні ми не бачимо жодної антикризової підтримки щодо нашої промисловості. Саме тому промисловці сьогодні, за інформацією Федерації роботодавців, отримують контрактні ціни на газ з ціною понад 30 тисяч за тисячу кубометрів. До чого це призведе? Це призведе до шаленої затримки підприємств, до багатьох звільнень, затримки заробітних плат та соціального колапсу. Ми бачимо сьогодні, як влада меморандумом з місцевою владою намагається, як фіговим листочком, прикривати свій сором. А цей фейковий меморандум сьогодні не працює. І тому сьогодні мери міст вимушені обирати, що опалювати. Опалювати лікарню, дитячий садок чи школу. Тому що влада вирішила винними зробити саме місцеве самоврядування та мерів. А так не може бути. Сьогодні медикам, ми всі дуже розуміємо і бачимо, не вистачає обладнання, кисню, персоналу. Сил вже не вистачає. А замість того, щоб будувати медичну інфраструктуру та готуватися до такої шаленої кризи, наша влада будувала міфічні дороги. Тому що це більш була прибуткова справа для окремих чиновників і більш важливіше, ніж життя та здоров'я людей. Людей сьогодні лікують не тим, що потрібно, а тим, що є. Тому ми вимагаємо, перше, це не точкове звільнення міністрів робити, а звільнити весь цей уряд та призначити дійсно антикризовий професійний уряд, який сьогодні може ще врятувати країну. Друге, це терміново переглянути бюджет на 2021 рік. Терміново сьогодні підвищити соціальні стандарти. Терміново сьогодні змінити тарифну політику щодо людей та промисловості. І це можна зробити. І ми демонстрували, як це треба сьогодні вирішувати. Але ж ми бачимо, як вчора приймали в першому читанні бюджет на 2022 рік. Бюджет, який жодним чином не стосується нашої країни та тих викликів, які сьогодні є в нашій країні. Ми їм запропонували понад 200 поправок, де чітко прописали, за рахунок чого, як сьогодні можна більш ефективно використовувати державні гроші, як сьогодні можна дати людям мінімальну пенсію не менш, ніж 5500 гривень.
Як сьогодні можна надати людям мінімальну заробітну плату 8500 гривень? Як сьогодні підняти прожитковий мінімум, де дати людям можливість хоча б виживати на 6805 гривень? Але ж ні, вони цього не чують, вони і далі планують грабувати цей бюджет. Їм не потрібно підвищувати соціальний стандарт. Вони не хочуть сьогодні приймати економічно обґрунтовані тарифи. Вони і далі шантажують людей цими платіжками. Тому що ну, кожна людина в нашій країні вже зрозуміла, що не може сьогодні вижити пенсіонер на пенсію в 1934 гривні, яку вони вчора затвердили в проєкті бюджету на 2022 рік. Тому ми не підтримуємо це. І ми вимагаємо, щоб йшли в відставку і щоб приймали бюджет, який дійсно буде захищати людей. І третє, і головне ми вважаємо, що сьогодні треба припинити ці політичні переслідування. Треба надати свободу Віктору Медведчуку. Дати сьогодні можливість професійним людям працювати та робити те, що вони вміють та знають, як врятувати країну. Тому що сьогодні Україні потрібні професіонали, які здатні вивести країну з кризи. Нам потрібні люди, які готові взяти на себе відповідальність, докласти всіх зусиль, застосувати весь свій досвід для того, щоб рятувати країну. Прийшов час сьогодні не сваритися, а об'єднати всі можливості для того, щоб захистити людей. Дякую.